Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Всеукраїнський карантин через коронавірус. Панікувати не варто. Блокування наливайок у Дніпрі. Незаконні методи боротьби із таким саме незаконним бізнесом. Тисяча людей заспівали гімн України «Просто неба» у Дніпрі. Двоє дітей, які постраждали внаслідок пожежі у приватному житловому будинку у місті Верхівцеве, перебувають в обласній дитячій лікарні. В однорічної дівчинки отруєння продуктами горіння, вона перебуває у важкому стані. У її 4-річного брата 25% шкіри уражено вогнем. Хлопчику вкрай тяжкому стані. По хлопчику, котрий у відділенні реанімації, прогнози давати зарано, але треба відмітити, що на нього очікують тривале лікування, не одна хірургічна операція. Дівчинка зараз знаходиться з мамою у відділенні пульмонології. Вона адекватна, вона спілкується, але в неї є явище обструктивного бронхіту, отримує лікування. Від отруєння чадним газом загинув їхній 5-річний брат. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. За словами речниці обласної поліції Ганни Старчевської, під час пожежі мати була у літній кухні, а діти зачинені самі у будинку. Точну причину займання поліція ще встановлює. Задимлення в кімнаті, де знаходились діти, зачинені в будинку, відбулося внаслідок загоряння сміття. Однак після спілкування з матір'ю вона надає свідчення, що задимлення сталося внаслідок короткого замикання. Вони гралися між собою, як пішла купатися після роботи. Друге поміщення в літнику. Я вийшла в дім, була клуба дима. Я винесла дітей, старшому діла іскусственне дихання, масаж серця. Карантин через коронавірус – поки лише рекомендація. 11 березня відбулося засідання Кабінету міністрів, де вирішили ввести обмеження на проведення масових заходів, в яких участь беруть 200 чи більше людей. Проте це не стосується заходів державної необхідності, тобто Верховна Рада працюватиме і далі. Спортивні заходи можна проводити, але з дозволу міжнародних організацій та без присутності глядачів. Також запланували впровадження карантину у навчальних закладах строком на 3 тижні. Йдеться у повідомленні Кабміну на офіційному урядовому порталі. Щодо ситуації з коронавірусом в регіоні, низка дніпровських видань уже встигли повідомити, нібито у місті впровадили надзвичайний стан, проте це неправда. Подібних заяв керівництво ані області, ані міста не робило. Ми розуміємо, що батьків турбує питання, чи працюватимуть школи та дитячі садки, але варто дочекатися офіційної інформації та бути на зв'язку із керівниками закладів і вчителями. Наразі це все, що можна вдіяти. І через коронавірус під питанням лишаються строки проведення пробних іспитів зовнішнього незалежного оцінювання та основної сесії. Із цього приводу сьогодні о 18-й годині мало розпочатися засідання Міністерства освіти. Детальніше повідомимо згодом у випусках новин або шукайте інформацію на нашому сайті 9-й канал Дніпро. Першого травня пішохідна зона на вулиці Короленка у Дніпрі має розпочати свою роботу. 11 березня під час прес-конференції про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Я нагадаю, наприкінці лютого громадська організація «Екопатруль» обурилася через вирубку дерев на місці реконструкції і процедуру, якої перед початком робіт не дотримались. Рішення про створення пішохідної зони, кажуть, прийняли без громадських слухань. Це стало підставою позиватися до суду. Відповідачем став міський департамент інфраструктури. Він програв справу і тепер має компенсувати позивачам судові витрати.
Рішення судді відміняє перебудову вулиці Короленка, тоді як частину робіт підрядники вже виконали. На реконструкцію загалом планують витратити близько 100 мільйонів гривень. Наразі вже, звітує Михайло Лисенко, проклали підземні комунікації, висадили 21 платан, встановили металоконструкції із куртинової сталі. Це вона виглядає як іржава і майже готові до укладання гранітної плитки. У нас чіткая позиція, у нас був согласований проект за всіх существуючих інстанціях, у нас були розрішення видані на удалення деревьев. Після цих деревьев ми висадимо їх в кілька разів більше, тому ми абсолютно діємо в законному руслі. І ніяких проблем не буде, і ніякі рішення, які там ще не вступили в силу, вони ніяким образом не повлияють на завершення будівництва цього об'єкта. Наразі департамент інфраструктури міськради подав до апеляційного суду, а позивачі, громадські формування «Екопатруль», зупинятися не збираються. Кажуть, якщо апеляційний суд підтримає міських чиновників, підуть до касаційного, а потім, якщо треба, і до європейського. У нас є всі підстави для того, щоб піти в європейський суд і вже казати про те, що на території України порушуються права громадян. Боротьба із наливайками у Дніпрі набирає обертів. 11 березня звичну вранішню чарку не змогли утримати клієнти двох закладів на лівому березі. Як і раніше, розповідають чиновники, блокують роботу саме тих кіосків у багатоповерхівках, де продають контрафактний товар або розливають горілку. Як це відбувалося і чи законним чином – дивіться далі. Будемо знавати, що к чому. Зранку 11 березня чергові бетонні блоки з'явилися біля входів до наливайок на Слобожанському проспекті 18. За словами заступника міського голови, сьогодні по Дніпру працюють близько 70 подібних кіосків на перших поверхах багатоквартирних будинків. Люди постійно скаржаться. Не впливають на незаконну діяльність ані перевірки, ані приписи, ані штрафи. Бетонні блоки, пояснює Михайло Лисенко, останній захід. Огромне кількість обращень об отравленні з алкоголем. Приїжджають сотрудники поліції, вони знімають всі їх продукцію, яку вони торгують, і потім собственники через 3-4 години завозять опять нову, і все продовжується по кругу. Пробували працювати з сотрудниками поліції, з налоговою, але яким-то видимим результатом воно не привело. Місцеві мешканці дії комунальників сприйняли неоднозначно. Я завжди проти будь-якого діла, що незаконно, що розливайка, там, що угодно, там, розумієте, це незаконно, це однозначно, що як воровати. Люди знайдуть все равно где-то выпьет. Это получается, просто диктует. Человек должен вести вот трезвый образ жизни. А если ему захотелось выпить 100 грамм, так что? Треба покупати бутилку. За словами юриста, варіант боротьби міськрада вибрала хоч і дієвий, але незаконний. Що стосується нормативних актів, згідно до діючого законодавства України, передбачений певний порядок обмеження. Тобто повинно бути рішення суду. Підприємцям, чиї двері підпирають комунальні бетонні блоки, юрист радить звертатися до правоохоронців і до суду. Заступник міського голови натомість пропонує підприємцям компроміс. Перепрофілюєтесь, каже, і працюйте далі. Якщо чоловік прийняв рішення перепрофілювати своє заведення, він може звернутися в комунальне підприємство «Благоустрій», предоставити документи, чим він буде займатися, як. Наші сотрудники інспекції по благоустройству на протяжении 2-3 місяців будуть регулярно виїжджати і контролювати, що вони дійсно соблюдають ті правила і не торгують алкоголем на розлив. Перші випускники Дніпровської школи водіїв електротранспорту стали до роботи. За 5,5 місяців підготували 41 фахівця. Шестеро приїздили навчатися із Кам'янського та Кропивницького. Кому до вподоби водити трамваї чи тролейбуси, знає Стас Коновалов. Маргарита виходить на маршрут трамваю вперше і не приховує свого хвилювання. Раніше працювала геодезисткою, втім, каже, втомилася від регулярних відряджень і вирішила спробувати себе у новій професії. Так і стала ученицею школи водіїв електротранспорту. Геодезист – це постійні командировки, просто надоело їздити по командировкам. Вирішила змінити професію. Я вожу машину, тому вирішила, що мені вийде водити трамвай.
Навчальний рік у школі водіїв трамваїв і тролейбусів почався 1 жовтня. Випускники не лише дніпряни. Шестеро учнів їздили навчатися з Кам'янського та Кропивницького. Тепер треба перевірити набуті навички на практиці. Водійське посвідчення отримав 41 студент і одразу до роботи. Ну, перший раз, звісно, було страшновато, тому що тут і тормозний путь більше, і сама машина більша. Тяжеловесные. Но это только первый раз. Потом уже все хорошо. Кондукторка Людмила каже, трапляються такі новачки, що стрімко приборкують трамвай. За 20 років роботи бачила, як з першого разу рушали без різких поштовхів. Але, каже, у більшості все приходить із досвідом. Все буває, звісно. Ну, звісно, так, да, треба привикнути, навчитися. Ну, все буде, дівчатки, все хорошо. Понад 40 студентів проходили навчання 5,5 місяців. Наразі вони виходять на маршрут разом з інструкторами. А вже на початку квітня почнуть керувати трамваями самостійно. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. Малефісента, Гобіти і Гендальф – це персонажі нової шоу-програми у Дніпровському цирку. Всі вони стали на ковзани, адже вистава льодова. Про факірів, акробатів, клоунів та ілюзіоністів розкаже Юлія Бублик. До чого тут весільне вбрання і гігантські діаманти – дивіться самі. Весняне шоу на ковзанах Дніпровський цирк готував ще з літа минулого року. Тепер вистава – це більше 20 номерів. Сценарій був написаний по сказкам фентезі, новим сказкам фентезі, який взят мікс Малефісента, історія Малефісенти, історія короля, історія Властеліна колець. У центрі сюжету пара наречених – король і чаклунка Малефісента. Исполняю роль Малефісенти, в даному випадку доброй. Злой я стану чуть-чуть попозже. Нам на свадьбу подарили злой такой діамант красний, який плохо на мене подействовал. На порятунок Малефісенті приходять мешканці лісу. Вони створюють генератор добра, який нейтралізує злі чари. Таке театралізоване дійство нове для українського цирку, розповідають артисти. Родзинка в тому, що циркове шоу – це не просто нон-стоп номерів, до якого звикла наша публіка. Усі виступи об'єднує одна сюжетна лінія. Буде і акробатика, і оригінальний жанр, і воздушний жанр. Животні теж будуть. Будуть у нас козочки, лама, собачки будуть, попугаї великі, ара. Я буду участвувати в номері «Тарелочки». Це мій рідний номер в даному образі. Також, оскільки я злая Малефісента буду, буде номер з огнями «Фаєр-шоу». Тоже есть свой номер, я работаю иллюзию в образе злого околдованного короля. Там у меня будут девочки-ассистентки, которых я буду распиливать и прокалывать. У нас вошли такие репризы, как колокольчики, которые днепропетровский зритель очень полюбил. Появилась новая воздушная реприза, она называется «Дотянуться до подарка», но здесь мы дотягиваемся до одной из части генератора добра. Презентували льодове шоу 7 березня. Першим глядачам театралізований формат прийшовся до вподоби. Що тобі більше всього подобалося? Малефісента, як ви хотіли. Більше всього подобається та дівчина, яка гімнастка тут з обручами. Вона молодець. Ну і клоун. Клоун зі своєю подругою. Я так не вмію, мені подобається. Це моя донька, їй 3 рочки. Ми перший раз прийшли до цирку. Ну, ось такими очами дивиться, їй дуже подобається. Це для мене вже показник. Чим закінчується протистояння добра і зла, можна побачити на власні очі. Льодове шоу в цирку триватиме до 12 квітня. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Виконання державного гімну України об'єднало близько тисячі людей на площі Героїв Майдану у Дніпрі. Захід присвятили Дню державного гімну України.
10 березня 1865 року у Перемишлі вперше прозвучав твір Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Державний гімн у середмісті Дніпра виконали у кількох стилях – акапельно, разом з оркестром, у рок-стилі та навіть відбивали ритм молотами на ковадлах. Участь у заході взяли як творчі колективи, так і просто перехожі. Ні слава, ні воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І на цьому інформаційний блок завершено. Далі в ефірі прогноз погоди, новини спорту та програма «Діалоги великого міста». Не перемикайте, буде цікаво. Гарного вам перегляду. До побачення.